Добрий день! На останніх уроках ми з вами розв'язували розрахункові задачі за рівняннями хімічних реакцій, і на останньому уроці ми з вами встановили генетичні зв'язки між основними класами неорганічних сполук. Сьогодні ми узагальнюємо і продовжуємо ці теми. Перед тим як перейти до нової теми, давайте перевіримо домашнє завдання: складіть рівняння хімічних реакцій, які відповідають схемам послідовних перетворень: сіль 1 сіль 2 сіль 3 сіль 4 і сіль 2 Відповідно до цієї схеми можна написати таку наступну схему. Це перетворення солей натрію. Із натрій карбонату натрій 2СО3, добути натрій хлорид, натрій хлор. Із натрій хлориду добути натрій нітрат, натрій НО3. Із натрій нітрату добути натрій сульфат, натрій 2 СО4. І із натрій сульфату добути натрій хлорид, натрій хлор. Нам необхідно написати чотири рівняння хімічних реакцій. Давайте уважно подивимося на цю схему перетворень і пригадаємо, що нам необхідно знати для розв'язання цього завдання. Для розв'язання саме цього завдання нам необхідно пригадати, як можна добути сіль. Ми з вами на уроці вже розбирали способи, способи добування солей. Саме для виконання цього завдання нам необхідно пригадати, як реагують сіль сіллю і сіль з кислотою. Отже, сіль сіллю реагує за умови, якщо солі, які реагують розчинні у воді, а одна із солей, яка утворюється, не розчинна у воді, і сіль реагує з кислотою, якщо кислота, яка вступає в реакцію, сильніша за ту кислоту, якою утворена сіль. Отже, пригадали, а тепер давайте спробуємо розв'язати це завдання. Перше, із натрій карбонату необхідно добути натрій хлорид. Давайте проаналізуємо, що це за солі. Натрій карбонат – це сіль, яка утворена слабкою кислотою карбонатною, хлорид сіль сильної хлоридної кислоти. Сильна кислота може витісняти слабку кислоту із солі, тому в даному випадку можна додати хлоридну кислоту. Формула хлоридної кислоти – H хлор. Відбувається реакція обміну, речовини обмінюються своїми складовими. Натрій стає замість гідрогену, утворюється натрій хлорид, а гідроген замість натрію. Якщо гідроген стає замість натрію, утворюється слабка кислота h 2 co 3 ми про це з вами говорили на уроках, що ми пишемо замість h 2 co 3 вуглекислий газ і воду, тому що ця кислота. Під час утворення розпадається на два оксиди. Ми написали схему перетворення. Натрій карбонат, натрій 2СО3 плюс хлоридна кислота H хлор, утворюється натрій хлорид, вуглекислий газ СО2 і вода H2O. А тепер давайте цю схему перетворимо на рівняння хімічної реакції. Розставляємо коефіцієнти. натрій до реакції 2, а після 1. Тому перед натрій хлоридом поставили 2. Поставивши 2 перед натрій хлор, хлору стає 2. А до реакції 1. Тому перед H хлор поставили 2. Гідроген до реакції 2 і після реакції також 2. Карбон до реакції 1 і після 1. Оксиген до реакції 3 і після реакції 3. Отже, ця реакція може відбуватися, тому що хлоридна кислота сильніша за карбонатну, якою утворена сіль натрій карбонат. Ми сьогодні з вами ще пригадували, що сіль можна добути унаслідок взаємодії двох солей. За умови, якщо вихідні солі розчинні, одна із солей, яка утворюється, не розчинна. Давайте спробуємо подумати, чи можна в даному випадку ще такий приклад навести: натрій карбонат плюс. Зараз будемо думати, яку сіль можна додати до натрій карбонату. Утворюється натрій хлорид. Ну, зрозуміло, сіль має бути хлорид. Тому що ми маємо отримати хлорид, натрій хлорид. Тепер з яким металом? Я ще раз нагадую, одна із солей, яка утворюється, має випадати в осад. Яка сіль утворюється? Це має бути карбонат. Для того, щоб дати відповідь, який хлорид ми маємо взяти для того, щоб карбонат випав в осад, нам треба подивитися в таблицю розчинності. На перехресті карбонат аніона нерозчинним є, можна взяти або із катіоном кальцію, або катіоном барію. Ну, наприклад, барій. Барій хлорид. Барій – двовалентний метал. Кислотний залишок одновалентний, тому формула барій хлор-2. Реакція обміну і утворюється барій карбонат. Барій карбонат. Таблиці розчинності це нерозчинна речовина. Отже, ми записали схему перетворення натрій карбонат плюс ба, натрій 2СО3 плюс барій хлорид, барій хлор-2, утворюється натрій хлорид, натрій хлор і барій карбонат барій СО3. Розставляємо коефіцієнти натрій до реакції 1 після, до реакції, вибачте, 2. Після 1 перед натрій хлор поставили 2. Хлор до реакції 2 і після 2. барій 1 і після реакції 1, карбон 1, 1, оксиген 3. 3. Отже, із натрій карбонату можна добути натрій хлорид за умови, якщо там сіль вступає в реакцію з кислотою, в даному випадку хлорид, тому що добуваємо хлорид, або сіль плюс сіль. І одна із солей випадає в осад. це барій-карбонат. Далі, наступне із натрій хлориду добути натрій-нітрат. Е, аналізуємо солі. Натрій хлорид і натрій нітрат це солі, які утворені сильними кислотами хлоридною і нітратною, відповідно. Тому. Ми не можемо додати до натрій, хлориду нітратну кислоту. Вони за силою приблизно однакові, щоб нітратна кислота витискувала, не буде відбуватися така реакція. А якщо не можна додати кислоту, ми сьогодні вже пригадували, то ми маємо додати сіль. Сіль складається із катіону металу і аніону кислотного залишку. Кислотний залишок у нас має бути НО3. Тепер який метал? Знову думаємо. Натрій стає замість гідрогену, вибачте, замість металу, який зараз будемо вписувати, буде натрій нітрат, а метал замість натрію. І знову принцип такий самий: дві солі реагують між собою, якщо одна із солей, які утворюються, випадає в осад. Натрій, нітрат, розчинна сіль має випасти в осад хлорид. Знову дивимося в таблицю розчинності з хлорид аніоном. Нерозчинний катіон це аргентум плюс, Аргентум хлорид випадає в осад. Отже, ми мали взяти аргентум нітрат. Аргентум нітрат розчинний у воді, аргентум хлорид нерозчинна у воді сіль. Отже, рівняння реакції. Натрій хлорид, натрій хлор плюс аргентум нітрат аргентум НО3. Утворюється натрій нітрат натрій НО3 і аргентум хлорид аргентум хлор випадає в осад. Коефіцієнти одиниця перед кожною формулою. Це і схема, і рівняння хімічної реакції. Далі третє. Добути натрій сульфат. Що додаємо? Знову, або сіль, або кислоту. В даному випадку, нітрат, натрію – це сіль сильної кислоти. Натрій сульфат, сіль також сильної кислоти. Але, на відміну від Сульфатної кислоти, якої утворена натрій 2 2СО4. Натрій нітрат утворений леткою нітратною кислотою. Тому отака сіль натрій нітрат може реагувати із сульфатною кислотою. Сульфатна кислота може витісняти кислоти, які є ледкими, наприклад, нітратна або хлоридна кислота. Тому можна додати, за яких умов може відбуватися ця реакція. За умови, якщо натрій-нітрат твердий, а сульфатна кислота концентрована. За таких умов відбувається реакція обміну. Натрій стає замість гідрогену, утворюється натрій 2 СО4, а гідроген замість натрію. Розставляємо коефіцієнти. натрій до реакції 1 після 2. Перед натрій нітратом поставили 2. Нітроген до реакції 2. Перед нітратною кислотою 2. Сульфур до реакції 1 і після 1. Оксиген 6 плюс 4 10. І після реакції 4 плюс 6 10. Отже, рівняння. 2 натрій НО3 плюс h 2 so 4 концентрована, утворюється натрій сульфат, натрій 2 so 4 і 2 hno 3 І четверта реакція із натрій сульфату добути натрій хлорид. Так, знову дивимося, чи можна в даному випадку добавити кислоту хлоридну? Хлоридна кислота і сульфатна, якою утворена сіль, натрій, сульфат, це сильні кислоти? Причому хлоридна кислота, ну, яку ми думаємо, що можна додати, вона є леткою. І ця кислота не може витісняти сульфатну кислоту. Отже, ми не можемо в даному випадку додати кислоту. Кислотний залишок ще містять солі, тому знову думаємо, яку сіль можна додати. Знову нагадую, сіль реагує сіллю, якщо одна із солей, що утворюється, не розчинна у воді. Натрій хлорид це розчинна сіль. Кухонна сіль або кам'яна сіль, ми це знаємо, має випасти в осад сульфат. Знову звертаємося до таблиці розчинності. В таблиці розчинності на перехресті з сульфат аніоном СО4-2- катіон, який дає осад, утворює осад, це катіони барію. Барій со 4 випадає в осад. Отже, додати необхідно барій хлорид. Барій двовалентний завжди. Хлор з металами одновалентний, тому барій хлор 2. Правильно записали формулу. А тепер оставляємо коефіцієнти. натрій до реакції 2 після 1, тому переднатрій хлор 2. Барій до реакції 1 і після 1. Хлор до реакції 2 і після 2. Оксиген до реакції 4 і після 4. Отже, рівняння натрій сульфат, натрій 2 СО4 плюс барій хлорид, барій хлор 2. Утворюється натрій хлорид, натрій хлор. І барій сульфат, барій СО4, нерозчинна сіль. Зверніть увагу все ж таки ще раз на, ці, на, ці, на цю схему перетворень. Для того, щоб із солі добути сіль, необхідно пригадати, за яких умов сіль може реагувати сіль або сіль може реагувати з кислотою. Ну, саме для розв'язання цього завдання нам треба було пригадати оці два способи добування солей, хоча їх набагато більше. Наступне завдання. Знову складіть рівняння хімічних реакцій, які відповідають схемам послідовних перетворень, не метал. Приклад сірка: кислотний оксид 1 СО2, кислотний оксид 2 СО3, кислота h 2 so 4 сіль ферум 2 сульфат. Основа ферум 2 гідроксид, основний оксид ферум О і метал ферум. Давайте подивимося, скільки нам необхідно написати рівнянь хімічних реакцій. 6. Перше, вибачте, сім, сірка плюс кисень утворюється СО2. СО2 сульфур 4 оксид, це бінарна сполука, зазвичай для добування бінарної сполуки можна використовувати прості речовини: сірка і кисень. Перевіряємо сульфур до реакції 1 і після 1, оксиген 2 і після 2, тому коефіцієнти 1 перед кожною формулою. Далі друге. Із сульфур 4 оксиду СО2 добути сульфур 6 оксид. Ну, бачимо, що сульфур 6 оксид містить більше. Оксигену СО2 окиснюється до СО3. Ну, ми будемо вивчати це пізніше. Ця реакція відбувається за умов наявності каталізатора. Це каталітична реакція. сульфур 4 оксид СО2 плюс кисень о 2 утворюється сульфур 6 оксид СО3. Розставляємо коефіцієнти сульфур 1. -1. Оксиген до реакції 2 і 2 4, після 3. До реакції парне число атомів після реакції непарне. Перед формулою, де непарне число атомів, ставимо коефіцієнт 2. Сульфуру тепер стає 2, а до реакції 1 то пишемо перед СО2. 2. Отже, перед оксидами коефіцієнт 2. Наступне третє рівняння реакції із СО3. Добути сульфатну кислоту h 2 so 4 Зверніть увагу, СО3 сульфур 6 оксид. Це кислотний оксид, оксид неметалічного елементу. Для того, щоб із кислотного оксиду добути кислоту, необхідно додати воду. Ми про це говорили, коли обговорювали генетичні зв'язки між основними класами неорганічних сполук. СО3 плюс H2O утворюється h 2 so 4 Перевіряємо С1,1, H2 і після реакції 2 і оксиген до реакції 4 і після 4. Коефіцієнти по 1 Наступне четверте рівняння. Із сульфатної кислоти добути ферум2сульфат. Формула ферум 2 сульфату, ферум СО4. Знову добуваємо сіль. В даному випадку можна додати і метал. Ферум в ряду активності знаходиться доводню. Тому він буде витисняти водень із кислоти. Ну, до речі, що стосується сульфатної кислоти, то це має бути розбавлена кислота. Можна взяти ферум 2 оксид. Буде відбуватися реакція, а можна ферум 2 гідроксид. Ну, нехай буде залізо ферум. З розбавленою кислотою відбувається реакція заміщення. Атоми простої речовини заміщують атоми у складній речовині, утворюється ферум 2 сульфат і виділяється газ водень. Коефіцієнти H до реакції 2 і після 2. Сульфур 1 і після 1. Ферум до реакції 1 і після 1, оксиген 4,4. 4. Отже, сульфатна кислота H2SO4 плюс залізо ферум формула. Утворюється ферум 2, сульфат ферум со 4 і водень h 2 Газ. Наступне п'яте <кій> рівняння. Із ферум 2 сульфату, добути ферум 2 гідроксид. Ферум 2 гідроксид, феруму аж двічі це нерозчинна у воді основа. Для того, щоб добути нерозчинну у воді основу, можна до розчинної солі цього ж металу, ферум, добавити луг. Луг – Це розчинна у воді основа. Можна додати, наприклад, або натрій оаж OH, або калій оаж OH. Ну, нехай буде калій оаж OH. Відбувається реакція обміну. Ферум стає замість калію, буде ферум оаж OH двічі в реакціях обміну валентність не змінюється, а калій стає замість ферума. Калій завжди одновалентний, кислотний залишок двовалентний, тому формула солі калій 2 SO4. Розставляємо коефіцієнти ферум до реакції 1 і після 1. Калій до реакції 1 а після 2, тому передкалій ОH OH поставили 2. Гідроген до реакції 2 і після 2, сульфур 1,1 оксиген. До реакції 4 і 2 6, і після реакції 2 і 4 6. Отже, ферум 2, сульфат ферум со 4 плюс калій гідроксид калій -ОН, утворюється ферум 2 гідроксид ферум двічі і калій-сульфат. Ферум УА – нерозчинна у воді основа. Шосте рівняння. Із ферум 2 гідроксиду. добути ферум о Ферум 2 гідроксид нерозчинна основа. Ми про це зараз говорили. Нерозчинні у воді основи за нагрівання розкладаються на два оксиди. Оксид відповідного металічного елементу і воду. Перевіряємо ферум до реакції 1 і після 1, оксиген до реакції 2 і після 2, гідроген до реакції 2 і після 2. Отже, рівняння ферум ОН2. нагрівання розкладається на ферум О і H2O. Сьоме. Із феррум-О добути ферум. Е, у сполуці ферум О, ферум 2 оксид залізо окиснено, а нам треба його відновити. Чим можна відновити? Ми з вами про це говорили: можна відновити водним. Е, окрім водня, водню, є ще інші відновники. Так, наприклад, у промисловості. Ферум відновлюють із оксидів карбон-2оксидом. Карбон-2 оксид СО. СО є відновник. Утворюється при цьому залізо і вуглекислий газ карбон-4оксид. Перевіряємо ферум до реакції 1 після 1, карбон 1-1, оксиген 2 і після реакції 2. Отже, ферум О плюс СО утворюється ферум і СО2. Це остання реакція у цій схеми, схемі перетворень. А тепер давайте розв'яжемо задачу за рівнянням хімічних реакцій на послідовне перетворення речовин. У промисловості нітратну кислоту добувають за схемою, схему наведено. Обчисліть масу нітратної кислоти, яку добули за маніаку, об'ємом 448 кубічних метрів за нормальних умов, якщо втрат не було. На перший погляд, здається, це складна задача. і тут схема така складна, але зверніть увагу: над стрілочками написано, яку речовину необхідно додати для того, щоб добути наступну речовину. Скорочено записуємо умову задачі. Об'єм амоніаку – 448 кубічних метрів. Е, обчислити треба масу нітратної кислоти, яку добули. Розв'язання для того, щоб знайти масу, ми маємо знати кількість цієї речовини. Тобто, в задачі, якщо ми визначимо кількість, то ми знайдемо і масу. Схема перетворювань Вона є в умові задачі. Пишемо відповідно до цієї схеми перетворень. Рівняння хімічних реакцій. Перше рівняння. За присутності каталізатору амоніак nh 3 окиснюється до нітроген 2 оксиду і води. Рівняння реакції 4 nh 3 плюс 5О2 утворюється 4 no і 6 води, 6H2O. Наступна друга реакція із Нітроген 2 оксиду можна добути нітроген 4 оксид в результаті реакції окиснення. НО плюс О2 утворюється НО2. Перед оксидами коефіцієнт 2. І третя реакція. Нітроген 4 оксид окиснюється, і при цьому утворюється. Нітратна кислота – 3 Рівняння хімічної реакції 4 no 2 плюс o 2 плюс 2H2. o І утворюється 4 hno 3 А тепер зверніть увагу. У нас є за умовою задачі амоніак, А знайти нам необхідно нітратну кислоту. Ми вже подібні задачі розв'язували. Давайте подивимося, що зв'язує кожне наступне рівняння, наступну реакцію з попередньою. У першій реакції виділяється НО, NO, у другій вступає в реакцію. У другій утворюється НО2, і у третій реагує з киснем, окиснюється і водою з утворенням нітратної кислоти. Отже, у нас є амоніак, а знайти необхідно нітратну кислоту. Давайте проаналізуємо мольне співвідношення речовин. Із 4 моль амоніаку утворюється 4 моль НО NO, нітроген 2 оксиду, із 2 моль НО NO утворюється 2 моль НО2 нітроген 4 оксиду. Із 4 моль НО2 утворюється 4 моль нітратної кислоти. А скільки у нас є моль Амоніяку, який є за умовою задачі? Для того, щоб розрахувати кількість амоніаку, у нас є об'єм, необхідно об'єм поділити на молярний об'єм за нормальних умов це 22,4 літр на моль. Об'єм амоніаку 448 кубічних метрів. І якщо ми поділимо 448 на 22,4, це буде 20 кіломоль. Зверніть увагу на одиниці вимірювання. Кубічні метри. Кубічний метр. Це тисяча літрів або 10 в кубі. Тобто, тут можна було написати замість кубічного метру 10 в кубі літрів. Літри скорочуються, буде тоді 20 на 10 в кубі, а 10 в кубі це є кіло. Це префікс кіло, кіломоль, тому кіломоль. Отже, у нас за умовою задачі амоніаку 20 кмоль. Із 20 кіломоль амоніаку утворюється, відповідно, стільки ж НО. NO. Ми з вами вже говорили, яка кількість утворюється, така сама кількість в наступній реакції реагує. Отже, із 20 кіломоль НО NO утворюється така сама кількість НО2. І із 20 кіломоль НО 2 утворюється така сама кількість нітратної кислоти. Отже, ми знайшли кількість нітратної кислоти за послідовними рівняннями хімічних реакцій. А тепер зверніть увагу, цю задачу можна спростити, якщо написати стихіометричну схему перетворень відповідно до амоніаку і нітратної кислоти. Можна записати у таку схему: із одного моль nh 3 утворюється 1 моль hno 3 відповідно, із 20 кіломоль утворюється 20 кіломоль. Якщо ми знайшли вже кількість нітратної кислоти, то ми можемо знайти її масу. Маса це добуток кількості на малярну 20 кмоль на 63 г на моль, це буде 1260 кілограм. Відповідь: маса нітратної кислоти 1260 кілограм. Отже, на останніх уроках ми з вами розв'язували розрахункові задачі за рівняннями хімічних реакцій. А саме ми з вами навчилися розв'язувати задачі за рівняннями хімічних реакцій, якщо є кількість речовини, а необхідно знайти кількість іншої речовини. Ми з вами розв'язували задачі за рівняннями, знаходили масу і об'єм, якщо є маса або об'єм іншої речовини, або кількості речовини. Ми розв'язували задачі на суміші. Зверніть увагу: в задачах на суміші необхідно, якщо кожна речовина суміші реагує з тією речовиною, яку додають до цієї суміші. Всі рівняння реакції пишемо окремо, обов'язково окремо. І розв'язували з вами комбіновані задачі. Комбіновані задачі містять декілька алгоритмів розв'язку. Домашнє завдання. Треба скласти рівняння хімічних реакцій, які відповідають схемам послідовних перетворень. На цьому наш урок закінчено. Я бажаю вам успіху.